На той час було десь порядка 10 тисяч голосів. Ми прикривали дорогами в Новосиль. Дивіться, на даний час можете поїхати в Виноградів, Вілки. І я хочу довести до людей з Тисячини. Значить, давайте, будемо спільно. Не продавати землю іноземним інвесторам. Надати зарплату, надати роботу, і тоді ніхто не буде звідси їхати. Проживали ми десь на Львівщині, називали москалі. Приїхали сюди, називали Поляк, а коли приїжджаємо до бабусі, кажуть, ваші мадяри поприїжджали. Євгеній Віталійович, добрий день. Добрий день. Це Василь Кіш, спецпроект «Голосу Карпату», згідно з яким ми знайомимо людей, читачів, глядачів із кандидатами по округу 73, щоб вони могли, мали можливість донести основні ідеї, з чим вони фактично йдуть до виборців і чому саме люди можуть віддати голос за того чи іншого кандидата. Отже, зараз у нас гість Євгеній Віталійович Ярина. Ви є самовисуванець чи... Так, я самовисуванець, єдиний самовисуванець. В 2014 році також брав участь у перегонах передвиборчих. Також у народні депутати Верховної Ради. Народні депутати. Тоді з Іваном Балогою у вас. Так, Іван Іванович тоді в суперничестві. Іван Іванович був в першій місці, мені другу пальму Водощевель віддали наші народи. А скільки голосів за вас тоді було? На той час було десь порядка 10 тисяч голосів. 10 тисяч голосів з округу фактично? Так, з округу. Ви очікуєте цю цифру і більше, чи як думаєте? Якщо беремо по аналіз виборців, 81 тисяча. В 2014 році брали участь, ми проаналізували 51 200. Але якщо беремо зараз 5 років на даному етапі, то я думаю, що буде голосувати десь в межах 30-40 тисяч буде голосувати буде народу. Ну, 40, будемо на 40. Тому що дуже багато людей виїхали раз, іде літній сезон, між тим два. Передбачати, що буде зменшення явки виборців, так? Якщо було 51 200, я думаю, на час 35-40. Які основні ідеї? Якщо би от звернутися зараз до людей, чому вони мають зупинитися на вашій кандидатурі? Хто своїм чесністю, хто своїм правдивістю, хто довів своїм словом і ділом, таких треба людей вибирати. І взагалі, я думаю, взагалі, я ставлю питання не то, щоб за мене голосувати. Я би просив людей, що хай люди вибирають гідних. Тому що це майбутнє дітей, це майбутнє наше. І маючи досвід того, що у нас колись були Суркіси, Медведчуки, Каменіші, Балоги, люди навіть не приїжджають. Тобто це були зальотні птиці? Це не зальотні птиці, це люди просто-напросто, які мають свої інтереси, які не мають інтересу допомогти вирішити питання по тому округу, якому не йшли. Дивіться, на даному етапі, що маємо. Ну, а чим ви допомогли? Ну, наприклад, по питанню корупції, чи по питанню доріг, по питанню екології. Я членик Ради колишньої безпеки України і Європи. Я голова партії, політичної партії «Зелена планета». І на даному етапі всі питання, що стосуються екології, це наше питання. Ну, я потім його розвию, значить, дам розширений потім відповідь. Далі беремо на рахунок корупції. Я являюся голова антикорупційного бюро по Закарпатській області. І ми спільно із люстраційно корупційним комітетом Миноревського району, ми інколи даний останнім часом із досвід країна. Ми проводимо рейди, проводимо запити, проводимо допомоги людям, які попадають в ситуації, такі, що інколи влада не хоче, не реагує або мусить зробити, але вона то не бачить. Беремо такі речі, як дорога. На сьогоднішній день беремо споконвіків, береш, відкриваєш кожного депутата чи кандидата програму, і тут написано, в першу чергу там дороги, це буде займатися дорогами. В першу чергу не один депутат не робив дороги. Це не один депутат, це є програма України, це державна програма. Вона спускається на місцях, там обласні, місцеві питання. Є в даний час заправки, є відрахування коштів від заправки на місцях. І тому ніхто з тим не займається, депутатів не буде займатися. А відносно нас, чому дорога? Наприклад, дивіться, ми спільно з активістами перекривали дорогу
Ну, нове село перекрили, так? Зробити так, щоб звернули на це увагу, або заставити зробити більше всі питання. Наприклад, ми прикривали дороги в новому селі. Дивіться, на даний час можете проїхати Виноградів, Двілок. Разом спільно із головою сільської ради виряться знову активістами. Перекривалися ті самі дороги, що робилися ці питання по виряться. Так, от кар'єр. Маємо питання, вирішимо це питання. Беремо такі речі, як дуже складне питання, це є Дяково, Виноградово, якщо будемо через Вілок, і Дяково, дорога Теково, Дяково. Дуже довга багатостраждальна дорога, по якій вулиця Персикова і... І відповідно, що від початку, де вулиця має повернути від Персикові аж до Дяково, це є дорога обласного значення. Так. І саме цікаве, що в свій час ПБС, фірма ПБС, вона була виграла тендер на виконання цих робіт. Я не знаю, з яких причин, але вона відмовилась. І виникла така ситуація, що ми змушені були звертатися знову ще до пана Москаля. Ми повинні були тут, мене навіть, щоб цікавити, я вам покажу документи, звернення, документи, відповіді на ці питання. Так, наприклад, питання дуже складніше було питання доріг, це дорога на Виноградово, Теково-Сасово, Дяково. Я думаю, що люди прекрасно знають, вся Затисянщина знає, що це за дорога. Це просто була катастрофа. Це катастрофа. Це люди настільки були питання, що навіть люди, які працюють у мене в підприємстві, вони добралися на роботу година-півтора години. І стільки було таких неприємних ситуацій. І ми, там також перекриття доріг було. Да, ми спочатку перекривали ці дороги, а потім в правому колі ми звернулися до пана Москаля. Потім ми були на зустрічі, я досить активісти із Сасово, вони ж там члени хлопці АТО, де ми, це було 30 серпня, де ми поставили питання жорстко, що чому ПБС не виконує. І ми дали питання, щоб обов'язково робився тендер, обов'язково виділялися кошти для того, щоб знову робити всі дороги і їх зробити. І ви знаєте, що коли я дав запит, знову, це було десь 18 жовтня, то мені було прийшло документи, що проведений тендер, в ньому ми навіть ці торги, електронні торги, брали участь три організації і виграло, знову виграло ПБС, товариство ПБС. І я навіть звертався до пана Москаля, чи це знову пан ПБС Мішев знову чим виграє, і знову буде яка ситуація, чи ми будемо відмовитися питання. І ми коли взяли це на контроль, знову до 18-го ми жовтня направили це питання, то 23-го прийшли документи, всі відповіді, оголошення, копії договорів, і 23 числа розпочалося будівництво цієї дороги. Невелике було будівництво. Ну, ситуація в тому, що там договір 44 мільйони, і вони повинні закінчити до 31.12.2019 року. Тобто цього року має вже дорога бути повністю? В цьому році дорога має повністю бути зроблена. Тому дивимося, що дивимося, 1,250 мільйона вони освоїли в 18-му році. Зараз мали освоїти, ми знову звернулися їх до них в лютому, і вони знову рушилися. І зараз знову дорога стоїть, і знову ніхто нічого не виконує. Жодних робіт немає. І зараз я не знаю. І я хочу довести до людей з Затисянщини. Значить, давайте будемо спільно це робити. Бо тому що за що не виходить справа, що тільки антикорупційному бюро, тобто мені це треба, а ні сільським радам, ні людям не треба. Тобто повинен хтось це зробити. А інші кандидати, наприклад. Кандидати ці ніхто не займається цим питанням. Я ж вам казав, що люди не займалися і не будуть цим займатися. Словом, є. Ділом не буде і ніхто це питання не буде займати. Як люди хай зараз звертаються, як сільські ради, що ми знову поставимо це питання в якомусь в правому колі, я буду звертатися в Генеральну прокуратуру України, буду звертатися до президента. Будемо звертатися в обласну раду, будемо звертатися до тих ПБС, до нового обласного, тому що на даному етапі десь тих 40 мільйонів. Якщо ми зараз не зможемо це зробити, якщо зараз ми спільно не почнемо це робити, буде кінець року, 40 мільйонів тих грошей не освоїться. А вони є?
А вони є 860 мільйонів видано коштів на Закарпатську область, на дороги. І тому, в першу чергу, кошти є, кошти поступили. І тому треба зараз спільно зробити таким чином, щоб вони були недавно виділені. Я так розумію, ви ще не в кріслі, чи не в статусі народного депутата, але навіть і в цьому ракурсі можете якось впливати і через запити, через публічні якісь дії, прикриття доріг, впливаєте на питання доріг. Ми не можемо впливати, ми вже впливаємо, ми цим ділом працюємо, ми це питання тримаємо на контролі. І я думаю, що на даному етапі, навіть давайте хай закінчаться перегони, виборчі перегони, незалежно, чи зможуть там, віддадуть мені голоси наші виборці 73 округу, чи не віддадуть. Ми все рівно будемо цим будем займатися, бо ми займаємося постійно і це буде займатися до того часу, поки ми не вирішимо це поки питання. Порохів не вирішимо. Які перші ініціативи, які перші три ініціативи ви, як вже депутат, будете вносити в парламент або підтримувати? Перечерва, це земля. Так як я працюю генеральним землетом товариства експерт, це буде за не продавати землю іноземним інвесторам. Тобто я чую такі питання, як хочуть зняти між мораторій на продажу сільськогосподарських земель. Проти і не, того, я проти того. Значить, земля повинна належати людям, нашим людям, народу нашому або тим людям, які проживають на території нашої України, незалежно від національності. Це основне питання, наприклад, яке на даному етапі я буду ставити, буду відстоювати і буду цим займатися. Українські великі, дуже масштабні інвестори, вони чимось кращі, ніж міжнародні чи закордонні інвестори? Ви знаєте, що на сьогодні, наприклад, залишилось на Україні одне багатство – це земля. Тому що земля ще не змогла виїхати за кордон, як люди, так? Бо люди також багаті. Люди багаті, люди виїхали, це перша, а друга ситуація йде ще в тому, що просто не дають можливості розвиватися нашим людям. Дивіться, за кордоном дають інвестиції, дають якісь допомоги, розвивають те саме тваринництво, розвивають сільськогосподарське, надають дотації, позики для того, щоб це розвивати. У нас це все не розуміє, у нас навпаки то все прибувається, щоб це не було. Перше питання. Далі беремо такі речі, які... Ну, наприклад, я був в Америці і надають кредити від 0 до 1,5, ну, максимум 2%. Дивіться, що твориться у нас. 20-30%. Як можна людям підіймати, як можна цим фермерам? Це ще не приховано. Приховані ще ставки, додаткові комісії, вони ще навіть більше. Ну, виходить така, ви правильно кажете, що просто люди інколи не читають, а потім у мене такі нехороші ситуації, що не можуть. І так це, напевно, робиться специфічно, точково. Іде для того, щоб закривалося фермерське господарство, закривалися ці всі, можна говорити, колгосп, передгосп, всі питання. Це в першу чергу. Наприклад, як зараз я пропрацював 40 років головним інженером на завод Виноградівський. Так. І в 2001 році, так, я утворив ще ці дані свої товариство, то по сьогоднішній день 1500 гектарів землі. Воно стоїть на даному етапі, і може давно би його розібрали, може давно би вже воно його не було. Але дякуючи тому, що коли я був кандидатом в депутати Верховної Ради у 2014 році, мені вдалося бумагами закидати Міністерство аграрної політики. Тоді був Матинюк, такий Максим Петрович, і мені вдалося, що це підприємство дало на приватизацію. І 16-й рік, 18-й, воно 18-й сил на приватизації. На даному етапі, знову в зв'язку з тими всіми питаннями, воно це висить. Але все-таки 1500 гектарів. 1500 гектарів землі. І ми зараз знову звернулися, ми офіційно звернулися, є подивитися потім на сайті, у мене на Фейсбук офіційно звернулися до представників влади. І ми зараз готуємо знову відношення на Генеральну прокуратуру, президентові, Міністерство аграрної політики, щоб, ну, по-перше, ті землі, люди мають нерухомість,
значить, мобільні можливості допомогти їм приватизації земель під цими нерухомості будинками, а всі інші спробувати зробити в такому розрізі, щоб людям, щоб ми могли щось на ньому робити, виробляти, інвестори, якісь, щоб надати, може, в оренду. Ну, не знаю, ну, факт того, що буде готувати документи, я зараз я сиджу над цим питанням, закінчуються вибори, і ми повним ходом, я буду займатися тільки знову цим питанням, щоб ці землі запрацювали, щоб ці землі попали в руки нашим людям, які проживають в Широкому, Буковому, Виноградів. Так само є землі, які 63 гектари, ми маємо навіть в перехресті. Ці питання треба зараз вирішувати. Є в нас приміщення, які навіть підвали, підвал, прекрасний підвал. Так. І він на даний час також належить Рус Виноградівський. І він також не застосований, він нічого. Справа в тому, що там в даному етапі були всі, я звернув увагу буквально десь неділю тому, коли почалися зараз далі займатися, там немає жодної бочки, там все вивезли, розібрали, вивезли і відправили за кордон. Але саме причина, що його можна буде в даний час знову думати, ставити, робити якісь проекти і спільні, не спільні, використовувати, розпочати якісь діяльність і надати це, дасть можливість людям робочі місця. Далі, коли поставити хороше місцеве виробництво, треба думати, в якому плані виробництво, це знову дасть зарплати. А для того, щоб люди повернулися, треба давати зарплати мінімально, що 10 тисяч гривень було. І далі, надати зарплату, надати роботу, і тоді ніхто не буде звідси їхати. Ми зможемо вирости, тому що тут є діти, батьки, все майбутнє. Добре, про вас як людину цікаво дізнатися, як виховуєте дітей і так далі. Ну, знаєте, мені пішло 62-й рік. Так. Корні мої батьки з Полтавщини, народився на Львівщині, Мостиська. В 88-му році переводом переїхав сюди головним інженером в Радос Виноградівський. І на даний час так сміються інколи, що коли ми приїжджали на Полтавщину, на Бендери. Проживали ми на Львівщині, називали москалі. Приїхали сюди, називали поляк, а коли приїжджаємо до бабусі, кажуть, ваші мадяри поприїжджали. Тому так смішно, тільки але щитили мадяри. Ну, така. Так, ну, у мене четверо дітей. На даному етапі залишився в мене тут на вихованні. Ми спільно ходимо в школу, вчимося, ми починаємо всі питання. Це син, йому 12 років. Інші вже старші, вони вже повиходили заміж, вже мають дітей. Тобто в них має своє життя. Вони продовжують своє життя, стали на ноги. І це син. І тому на даному етапі я от хочу найбільше надати допомоги цим дітям. Я скажу, навіть така ситуація, що не дуже великий проміжок часу прийшов. Але мені приходиться спілкуватися, допомагати людям. Ви знаєте, що наскільки в нас є тут дитячих будинків? А що ми маємо, які соціальні, тут у нас є соціальні такі речі, що держава допомагає. От дивіться, хоспіс у нас є. Є. Будинок, гетераційний центр, або називають по-нашому дом престарілих. Геріатричний, так? А у 2015 році померла жіночка, не дожила буквально 3 місяці. Військовий лікар, Куніцина Зіна Федорівна. І через 3 місяці мало бути 105 років. А умови, які на даному етапі, беремо умови такі, маремо, у нас є дитячий будинок один на протязі вокзалу, є у нас перехрестя, є у нас тут домами сімейного типу, тут 6 своїх там діточок взяло 24 і так далі. Тут вважаєте за потрібне підтримувати як дуже молоде покоління, так і тих, хто вже старший, мають на сьогодні. Бачите, чому є проблема? Проблема в тому, що дуже багато людей, дуже багато виїжджає батьків. Сім'ї розпадаються, а діти залишалися тут баби, діди.
І ті діти починають деградувати, яку ми розв'язуємо. Ми маємо ці комп'ютери, не комп'ютери, в першу чергу. Друга справа в тому, що немає батьків, немає нагляду. І люди попадають, діти підсаджують на наркотичні ці питання. Це дуже проблема. Діти просто не, на даний час не можна їх контролювати, реагувати питання. І... Зрозуміло. Євгеній Віталійович. Такий невеличкий бліц-блок, де швиденько пройдемося по таких питаннях, які я всім кандидатам задаю, оскільки десь вони мають конкретні резонанси, ними цікавляться люди. Перше, ваше ставлення до подвійного громадянства? Не можу сказати негативно, не можу сказати позитивно. Ну добре, якщо буде підніматися питання в Верховній Раді, як ви будете голосувати? На даному етапі, я мені складно відповісти, тому що моя точка зору має бути одне громадянство. Чому? Тому що людина тут є, вона має податки, вона несе відповідальність, вона мусить відповісти. Тому що на даному етапі, якщо буде такі речі, які зараз творяться, людина має проблеми. Людина місце зробили, коли злочин є бойки питання, вона виїхала в другу країну і неможливо її ексидувати, неможливо її винести якийсь вирок або питання якісь. От в тому розгляді я думаю, що повинно бути одне. Тому що людина вона знає, що вона відповідає, має бути відповідальність, і вона буде виконувати всіх законів України. А коли маєш подивитися громадянство, людина просто-напросто може... Це як схема уникнення. Це перше. А якщо 99% не так використовують. Да, якщо ця сторона. Якщо, наприклад, питання, яке виникає в даний час в житті, я не проти подвійного господарства, подвійного громадянства. Тобто ви утримаєтеся? Утримаєш, тому що ми беремо дві позиції. Ми беремо сторону... Рани, яке по законах, в законах і як використовується питання, це одне. А як, допустим, наші прості люди, я підтримую, допустим, ту сторону. Зрозуміло. Питання автомобілів на транзитних номерах, пересічники. Я проїхав 38 країн. І в кожній країні таке питання. От є закон, і закон виконується. Закон є, його не може обійти, люди живуть законами, що ти повинен його зробити, виконати, поставити. У нас питання на транзитних номерах, це такі речі, що люди знають, що це не можна, але вони все-таки переходять, а вдруг, а може, або тому подібне яке. Про комунальні послуги, ваша думка, вони мають бути ринковими? Нижче, без праці нижче, тому що я поясняю, чому. У нас є газ, у нас є світло, у нас є все своє. У нас добувається так само, той самий газ, у нас виробляється електроенергія. Все. І ми, маючи всі наші, ми все маємо. Наша Україна має все. Всі родовища, які можна достати, це Максим Ділеєва. І тому вона має бути обов'язково нижче. Вона має бути той газ на рівні 3-4 гривні, допустимо, тому подібне. І тому подібне, тисячі має вази. Воно має бути нижче. У вас є 30 секунд на завершення для того, аби сказати основну ідею, те, що ви хочете людям. Шановні виборці, на даному етапі я вас прошу, щоб ви вибирали гідних. Людей, які доказали своєю працею, своєю відповідальністю, своєю чесністю, виконавчою дисципліною. І це дасть можливість вам в майбутньому мати хороші результати. Може, навіть в такому році, щоб повернути всі ті заклади, яких немає в самому Виноградові, Сіверському районі, повернути, щоб ми могли працювати, щоб ми могли на даному етапі звертатися до неї, виїжджати в Берегу, Єршаву, тому подібне. І я хочу, щоб був мир, перш за все мир. Я хочу, щоб наші діти мали майбутнє. Ми живемо ради дітей. Наші батьки живуть раді за нас, а ми живемо ради дітей. І я хочу, щоб було майбутнє, і щоб не було війни, і щоб був мир. На цій ноті завершуємо інтерв'ю із кандидатом в народні депутати Яриною Євгенієм у спецпроект «Голосу Карпат», в рамках якого ми знайомимо людей, читачі абсолютно безкоштовно для кандидатів в депутати, і з цими ж кандидатами в депутати, щоб люди знали, що вони хочуть робити, як вони будуть голосувати і за кого можна проголосувати у день виборів 21 липня.
Василь Кіш. Я дуже, да, дуже дякую. Ви що мені приємно, що ви дійсно собі безкоштовно приходите і піднімаєте ці теми. І мені приємно. Що був рівний доступ до медіа, наскільки це можливо? Да, дякую. Дякую. До бачення.